до нашої студії завітала доктор філологічних наук Тетяна Монахова. Доброго ранку вам. Доброго. Сьогодні відзначаємо День української мови. Тож давайте розбиратися у фемінітивах. Маємо ми їх вживати, не маємо ми їх вживати? Ми хочемо сказати, що сьогодні будемо говорити про основні, можливо, якісь новинки у сучасній українській літературній мові та про основні міфи та попередження, про які думають глядачі, варто вживати, не варто. Ось фемінітиви – одне з перших, про що ми хочемо поговорити. Давайте пояснимо, що таке фемінітиви, можливо, не всі знають цей термін. Це форми жіночого роду, іменників на позначення професій, роду діяльності. В Україні триває правописна дискусія, яка почалася з настанням набуттям незалежності і до цього часу. Фактично в Україні діє два правописи. Правопис, який дістався у спадок нам від радянської України, і правопис, так званий скрипниківка, який був прийнятий на першому конгресі україністів, українських мовознавців у Харкові 1928 року. Проєкт цього правопису, повернення до старих норм, він був поданий ще в 90-ті роки, але думки навіть мовознавців розділилися. Частина мовознавців говорить, так, справді, треба повертатися до старих норм, які ґрунтуються на фонетичному принципі, як ми говоримо, так і пишемо, так і вживаємо. Там спрощення, менше винятків, зручніше говорити. А інша частина мовознавців говорить, що у стані фактичної двомовності, яка є в Україні, тут дай Боже, щоб українці вивчили ту українську мову, до якої звикли за останні 70 років. І гарно розмовляли, скажіть. І почали переходити на українську мову, тому що якщо ми будемо запроваджувати новації, то не всі українці будуть до цього готові. Так от, за чинним досі правописом і за стилістичними рекомендаціями чинними, зазвичай було так, що велика частина іменників має відповідники чоловічого і жіночого роду. Студент, студентка, вчитель, вчителька. Але дуже багато престижних професій або високих посад не мали жіночих відповідників. Мер – чоловічий рід, скажімо, адвокат – чоловічий рід. Коли ми казали лікарка, то це вже був такий розмовний варіант. І тут почалися здобутки фемінізму. І українська мова, особливо західний варіант української мови, завжди відчував впливи німецької мови, польської мови, тому що історично склалося, Австро-Угорська імперія, вона впливала, і ця традиція досі триває. Так от, в німецькій мові фемінітиви, тобто жіночий граматичний рід, він дуже розвинений. Справді, дуже багато іменників на позначення жінок у професії. Натомість англійська мова тяжіє до уніфікації. Скажімо, слово «полісмен», от «мен», чоловік, який входить до складу, тепер кажуть «поліс офіса» просто. Не «хаусвайф», домогосподарка, домогосподарка, а «хоумейка». Вони навпаки прибирають чоловік і жінка, оці компоненти з назв професій. Українська мова, зараз така навіть мода, чи, якщо хочете, тенденція, тренд, до вживання фемінітивів. І у нас з'явилися членкині, адвокатки, прем'єр-міністерки, докторки філологічних наук чи інших наук. Тобто сьогодні я могла собі так зачитати докторка філологічних наук? В принципі, могли. Кожна редакція обирає свою політику. І як ви знаєте, скажімо, телеканал СТБ з 2000 до 2013 року, вони жили, так би мовити, за скрипниківкою, за старим правописом, деякі окремі правила впроваджували, діалектні слова повертали до ефіру, реанімували українську лексику. Я до фемінітивів ставлюся спокійно, тому що мені здається, що вживання жіночого роду назв професій, воно суперечить самій ідеї фемінізму. Бо в фемінізмі рівність чоловіків і жінок. Коли я приходжу на роботу, я хочу бути функцією, не жінкою, а людиною, яка виконує певну функцію. Коли я за кермом, я водій, а не водійка, і я би не хотіла, щоб до мене ставилися, як до жінки, до блондинки за кермом, розумієте? Тому мене можна називати і до мене вживати і фемінітиви, і традиційні. А щодо саме цієї лексики, про яку ми говорили, як на телеканалі СТВ, наприклад, дуже модним та популярним зараз стало вживання замість Європа – Європа, замість, можливо, ініціатива – ініціятива, класичний – класичний. Пояснюю. Це теж скрипниківка. Так, як вимовляли наші бабусі і прабабусі, так ми тепер відбиваємо це в граматичних правилах. Чому етер, а не ефір?
Тому що літера F з'явилася в українській мові в 14 столітті. Це була штучна літера. Коли ми перекладали візантійські тексти, то не було оцього міжзубного С і вигадали літеру F. Її часто цей звук С передавали як хв. Тому інколи в нас в просторіччі заміняють ці слова «филюватися» замість «хвилюватися» тощо. Щодо соціальний, збіг двох приголосних, так само, як і збіг голосних, так само, як і збіг приголосних, не є природним для української мови. Тому з'являється йот. Не соціальний, дві А, і А, дві голосні, а соціальний, йотований з'являється. Щодо там класичний, в основі літературної мови покладено середньонадніпрянські говірки, так як говорять в Полтаві, умовно кажучи. Так от там говорять отаким приблизно чином. Коли я була маленька, я ходила до школи. Ольвіолярний Л такий, він пом'якшений. І оцей пом'якшений Л, він відбувається на письмі, тому... Тож, із цього ми розуміємо, що наша мова дуже багата, дуже насичена і має багато різних суфіксів. І ми їх дуже часто використовуємо. І наостанок для наших глядачів хочеться почути від вас слова привітання із Днем рідної мови, тому що для кожного рідна мова неповторна і своя. Сьогодні ми обговорили про основні проблеми в українській мові, але привітати хочемо абсолютно усіх наших миколаївців. Щиро вітаю всіх україномовних українців і російськомовних українців і закликаю говорити українською мовою, тому що мова справді визнана однією з наймалозвучніших у світі, вона дуже гармонійна, дуже гарна, і якщо ми будемо розвивати її, вживати українську мову, то в неї буде гарне майбутнє. Дякуємо вам.